30 вересня відбулась 13-та позачергова сесія Новоград-Волинської міської ради, яка була скликана в зв'язку з виникненням заборгованості у нашого водоканалу за спожиту електроенергію. Станом на 29.09.2021 року борг за спожиту електроенергію складає 1 мільйон 838 тисяч гривень. Та очікуються рахунки за вже використану електроенергію за вересень 2021 року орієнтовно в сумі 1,4 мільйони гривень. Враховуючи, що підприємство на сьогодні збиткове і не може самостійно розрахуватись за послуги, депутати вкотре зібрали, щоб перерозподілити кошти та не допустити ситуації, в якій все місто залишилось би без води. Під час доповіді новопризначеного начальника водоканалу, можливо, за останні декілька років був озвучений реальний технічний та фінансовий стан підприємства. Радимо вам послухати, що відбувається. Хочу доповісти вам про перші кроки та про стан справ в водопровідно-каналізаційному господарстві за ті кілька тижнів перебування мене на посаді, що я побачив. За результатами обстежень та першими результатами аудиту встановлено багато проблемних питань. А саме встановлено, що значна частина дороговартісного обладнання, придбаного за кошти МБРР по контракту від 26.01.2011 року, знаходиться в фізично зношеному, непрацюючому або аварійному стані та потребує термінового капітального ремонту або заміни. Крім того, встановлено обладнання, яке придбане за кредитні кошти за контрактом від 26.01.2011 року з корпорацією «Енергоресурс Інвест» на суму 1 мільйон 370 тисяч 243 долара США, фактично працює, але не введено в експлуатацію, що привело до ненарахування амортизаційних відрахувань на його відновлення та невідображення реальних збитків підприємства. Також при обстеженні виявлено проблемні питання фактично по всім технологічним вузлам підприємства, основні з яких перелічено нижче. Однією з важливих частин освоєння кредитних коштів та реалізації проєкту по енергоефективності була диспетчеризація підприємства. Дана система на даний час не працює на всіх дільницях та на всіх технологічних етапах. Облік. По обліку не ведеться облік через облік стоків через те, що лічильники на головній насосній каналізаційній станції не працюють. Також не працюють лічильники на підняту воду на насосній станції по вулиці Зарічна. Далі по основним об'єктам. Головна каналізаційна насосна станція, яка перекачує всі каналізаційні стоки з усього міста Новоград-Волинського на очисні споруди. З трьох насосів працюють два, які вже були капітально відремонтовані, проте на даний час вже знаходяться в аварійному стані. Автоматика не працює, автоматизовані грабельні решітки не працюють, вентиляція не працює. Основне виробництво – вулиця водопровідна. З чотирьох встановлених насосів працює без зауважень лише один. Вичерпала свій ресурс електролізна установка по виробництву гіпохлориту натрію. Електролізна установка знаходиться в передаварійному стані. Також важливе питання – це те, що замовлене водосховище та замовлена, в значній кількості замовлена водозапірна самоплинна галерея та приймальний колодязь, а наявний резервний водозапір, що побудований в 80-х роках минулого століття, наразі не підключений та не використовується. Також не працює система контролю рівня води в резервуарах чистої води. Станція другого підйому. Не працюють зовсім електролізні установки по виробництву гіпохлориту натрію на старій та новій станції. Не працює друга лінія водопідготовки на новій станції. Також порушено виконання технологічного регламенту з виробництва водопровідної питної води, а саме не замінено фільтруючі матеріали. Станція першого підйому, вулиця Зарічна. На новій станції працює один насос двох, але знаходиться в передаварійному стані. Потребує ремонту автоматика керування насосом. Будівля знаходиться також в аварійному стані. Підкачуючі насосні станції. По лесі Українки демонтовані пристрої автоматики. По вулиці Ушакова в аварійному стані перебуває будівля насосної станції для підвищення тиску води на вулиці Ушакова. КНС, вулиця Шевченка, 54, марш-завод. Каналізаційний колектор, який постачає каналізаційні стоки, забудований і до нього відсутній доступ. В аварійному стані знаходиться будівля насосної станції та взагалі все повністю обладнане.
КНС вулиця Медична. Зворотній клапан вийшов з ладу. Демонтована автоматична механічна грабельна решітка. КНС вулиця Медова. Зворотні клапани вийшли з ладу. Один з трьох насосів не працює. Гетьмана Сагайдачного КНС. Працює лише один з двох. Резерв відсутній. Очисні споруди. Нова компресорна підстанція, купована за кредитні кошти, яка дозволяла регулювати кількість подачі повітря в залежності від навантаження на очисні споруди, тим самим забезпечуючи енергоефективність, не працює. Також згідно вимог кодексу комерційного обліку електроенергії, точка обліку на очисних спорудах повинна бути обладнання склеєм. Відповідно до чого район одноразово посилає припередження про відключення електроенергії за невиконання законної вимоги. Вже це та частина проблемних технічних питань, яку мені вдалося побачити за той недовгий період. До речі, через те, що не працюють електролізні станції у нас на виробництві, витрати на гіпохлорид, ми витрачаємо щомісяця кошти в сумі 77 тисяч гривень приблизно. Стислий аналіз фінансово-економічних показників. Отже, основним джерелом доходів підприємства є реалізація послуг з водопостачання та водовідведення населення, бюджетним організаціям та іншим споживачам. Якщо проаналізувати період часу 2012 по 2021 рік, то з кожним роком зменшуються обсяги підняття води. Також прослідковується негативна динаміка в частині реалізації послуг з централізованого водопостачання до її зменшення. Отже, зменшення реалізації централізованого водопостачання приводить до зменшення обігових коштів, що в свою чергу призводить до збільшення кредиторської заборгованості за надані підприємству товари, роботи та послуги, яка складала станом на 1.01.2019 року 961,8 тисяч гривень, на 1.01.2020 року 2,594 мільйона гривень, на 1.07.2021 3,174 мільйона. І кредиторська заборгованість станом на 30.09 зараз складає в нас 2,315 мільйона. В тому числі кредиторська заборгованість за електроенергію складала на 1.01.2019 року 616 тисяч гривень, 01.01.2020 року 1,598 мільйона гривень, 1.07.2021 року 2,117 мільйона гривень, на 30.09 1,838 мільйона гривень. Також варто і зазначити, що на підприємстві існує прострочена дебіторська заборгованість, яка станом на 1.09 становила 1,624 мільйона гривень. За результатами роботи від основної діяльності на підприємстві прослідковуються постійні збитки. Так, за 2019 рік збиток від основної діяльності склав 3,547 мільйона гривень, за 2020 – 4,057 мільйона гривень. За перше півріччя він вже склав 2,645 мільйона гривень. З аналізу попередніх років видно, що найбільше також реалізація впала по бюджетним установам. Так, за 2012 рік реалізація по бюджетам становила 219,1 тисяч метрів кубічних, за 2020 рік 107,9 тисяч метрів кубічних. Варто зазначити, що у підприємства також була постійна фінансова підтримка. За коштів міського бюджету отримало за 2019 перше півріччя 2021 року 5,742 мільйони гривень. У березні 2021 року було виділено з міського бюджету фінансової підтримки на сплату електроенергії в розмірі 2 мільйона гривень. Після погашення вказаної суми борг за електроенергію зростав в подальшому наступним чином. На 1 березня в нас було 3,159 мільйона, потім сплатили 2 мільйона, на 1.04 борг склав 1,362 мільйона гривень, на 1.09 – 1,988 мільйона, на 1.06 – 2,214 мільйона, на 1.07 – 2,117 мільйона, на 1.08 – 2,185 мільйона, на 1.09 – 2,558 мільйона. В вересні місяці ми сплатили за електроенергію кошти в сумі 719,9 тисяч гривень. І станом на сьогодні наш борг складає 1,838,001 мільйона гривень. Також очікуються рахунки за використану електроенергію за вересень 2021 року.
орієнтовно в сумі 1 400 000 гривень. Зв'язку із збитковістю підприємства, приблизна нестача коштів для забезпечення основної діяльності до серпня місяця складала приблизно 690-700 000 гривень. А в серпні місяці через зростання вартості електроенергії на 39% склала приблизно 980 000 гривень. Зв'язку із значною заборгованістю водоканалу за спожиту електроенергію та повідомленнями про можливі відключення, так як вже казали, ми звернулися до вас, депутати, і до міської ради з проханням допомогти і не залишити, забезпечити подальшу роботу водоканалу з метою недопущення залишення місця без водопостачання. Не потрібно бути експертом в галузі управління, щоб зрозуміти, що підприємство доведено до ручки. Невже знову ніхто не понесе відповідальності за мільйонні борги, за невведення обладнання в експлуатацію та жахливий технічний стан? Ми вже готуємо сюжет про хід пленарного засідання міської ради та процес обговорення. І щоб не пропустити публікацію, підписуйтесь на YouTube-канал «Новоград ТВ» та слідкуйте за нами у соціальних мережах.